Ігрин CM121 – багатофункціональна і компактна usb s док станція, яку можна придбати в торба. Цей товар пропонує вісім додаткових портів, що значно розширює можливості вашого ПК, ноутбука або смартфона. Завдяки інтерфейсу HDMI, ви можете підключити свій гаджет до телевізора та насолоджуватися зображенням з роздільною здатністю 4 k UHD. Також, за допомогою роз'єму RJ45, можна підключитися до Bigabit Ethernet та ефективно працювати в офісі, грати в ігри або дивитися фільми. У док-станції greencm 121 є два слоти для карт пам'яті, що дозволяє одночасно обмінюватися відео, фотографіями та аудіофайлами з двома картами Tf та SD. Три порти USB 3.0 зі швидкістю 5 біт S дозволяють одночасно підключати та безперебійно використовувати три USB пристрої, такі як миша, клавіатура, принтер, веб-камера, флеш-накопичувач тощо. Благодаря цьому док-станції ви зможете зручно працювати, навіть якщо немає доступу до комп'ютера, просто під'єднайте до смартфона всі необхідні периферійні пристрої. Порт USB це зживленням 100 ВТ забезпечує швидку зарядку всім підключеним пристроям. Докстанція станція і Грин 121 має високу продуктивність та надійність завдяки трьом незалежним внутрішнім чіпам, кожен з яких відповідає за свою функцію, АТЛ 5411, ЖЛ 3224 та vl 102.